мої враження однозначно. Ми повністю провалили перший тайм. Голи, вони є голи, звідки б їх не забивали, але пропустила команда. І це командні, це наші голи, наші внутрішні, ми будемо збиратися. Є така ймовірність того, що футболісти десь фізично десь себе заспокоюють. Ну, це все в нас всередині колективу. Будемо збиратися. Але за роботу я подякував, тому що знайшли в собі сили, десь змогли і переломити хід. Ну, можливо, там хоч би гол престижу якийсь змогли забити, зокрема. Були епізоди, були моменти. А так, я думаю, закономірна перемога Десни. Вона цього більше хотіла, як Китайська перемога. Ще запитання? У мене запитання. Чи можете прокоментувати? Від Руха, в принципі, були досить такі великі очікування. Ну, навколо Руха, скажімо так, після виходу в першу лігу. І, в принципі, з точки зору того, що Рух може ставити, чи, ну, такі розмови йшли, завдання там потрапити в трійку для того, щоб претендувати на вихід навіть вищу лігу. І от як ці очікування, ну, порівняно з тим, що Рух досить невдало поле стартував, так, порівняно з цими очікуваннями, чи можете дати якийсь коментар, чи може просто команда все-таки не настільки була ще готова, чи можливо просто ще команда набере хід, як ви вважаєте, чи можливо ці очікування ще зарано було ставити? Будемо надіятися, що команда набере хід, так, але очікування бути в трійці, бути в п'ятірці, бути, покаже кінцівка сезону. Це, що творилося навколо команди, ну, такі новини, одні з приємних в уху, але це все тільки, я маю на увазі, такі більш від прес-служби, більш від журналістів, це ваш пріоритет. Що робиться в команді, ми будемо розбиратись самі, але я запевняю, що ми трохи будемо міняти. Ми будемо міняти, я маю на увазі, і по складу будемо тусувати, і будемо шукати варіанти, тому що так, в принципі, провалювати ігри ми не повинні.